музика, як і мова, не має кордонів, що, власне, доводить найпопулярніший артист Середньої Азії Джонні Бек. У рідному Таджикистані співак вже багато років вважається кумиром молоді. А от український шоу-бізнес йому ще доведеться підкорити. І почне хлопець знайомитись зі своєю творчістю, як не дивно, україномовною піснею «Прощай», яка написана на вірші Івана Франка. Мені як-то дарили книгу, і коли я, ну, ми коли почали сочиняти мелодію, ці стихи дуже сіли красиво. Как бы на нашу мелодию. Поэтому мы выбрали именно стихи на Ивана Франко, так как это мне тоже очень понравилось, и смысл очень хороший, и к моей истории она очень подходит. Не дивлячись на складнощі вивчення нової мови, Джонні Бек старанно йшов до мети. Тим більше, за його словами, українська культура та взагалі музична індустрія нашої країни йому дуже імпонує. Але і про своє коріння в композиції «Прощай» артист не забув. В цій пісні ми записали наш інструмент восточний, називається «Ут». Мы отправили минусовку как бы ко мне в мой город. Там мои музыканты сыграли. Это что-то новое, то, что будет звучать в европейской музыке наш восточный инструмент. Крім нової пісні, Джонні Бек ще й кліп вирішив відзняти, заручившись підтримкою режисера Володимира Якименко. Основну жіночу роль у кліпі зіграла давня подруга співака. Тож на знімальному майданчику обом акторам було досить комфортно. Для мене це дебют. Я знімаюсь в кліпі перший раз, тому мені дуже цікаво, сюжет мені цікавий теж. Спеціально для Music Box кліпмейкер розповів, яким буде сюжет відео. Два чоловіка, які безумно хочуть бути рядом, але не судьба. Не судьба, как бы не пытались они друг к другу прийти, но жизнь, ситуация их растягивает. Не все заканчивается хіп-ендом. Хіп-ендом все заканчивается в Болівуді. Як зазначив автор музичної короткометражки, щасливого кінця для цієї історії кохання не варто чекати. А от чи зайняти серце головного героя у реальному житті, команда WhatsApp дізналася перше. Я не хочу говорити про свою личну жизнь. Потому что она личная, пусть это будет пока что секретом для всех, но скоро вы узнаете. Що ж, побажаємо успіхів співаку. Сподіваємось, Джонні Бек завдяки своїй творчості зможе стати гідним конкурентом українським артистам.